ефірі новини у студії Тетяна Мандель та Лариса Цибиленко. Вітаємо. Звернення до голови Закарпатської облдержадміністрації Ігоря Бондаренка та очільника облради Михайла Рівіса підготували сьогодні учасники протесту проти формули Штайнмаєра. Представники партії «Свобода» та «Національний корпус» зібралися на площі Народній в Ужгороді об 11 годині. Більше в сюжеті. Керівник Закарпатської обласної організації політичної партії «Національний корпус» Роман Усенко прийшов разом з партійцями та ветеранами війни в ОДА, щоб почути позицію керівництва області стосовно підписаної формули Штайнмаєра та передати звернення. Найголовніше – це вимога того, щоб було офіційно опубліковано повний текст так званих оцих трьохсторонніх зустрічей. От його результату. Це є основною вимогою, тому що дуже багато маніпуляцій зараз суспільною думкою. От, і ми насамперед так само хочемо ознайомитися і знати, про що йде мова. З авторами звернення зустрілися перший заступник голови Закарпатської ОДА Іван Дуран та голова облради Михайло Рівіс. Ми, як мінімум, маємо учасникам акції розшифрувати чи пояснити позицію держави, позицію Закарпатської облради щодо підписання угод, які були вчора підписані президентом України. Однозначно це має бути висловлено на сайті, і ми нам постараємося зробити прес-конференцію за участі губернатора, але це буде тільки з понеділка. Якщо це буде видно, що йде здача територіальної цілісності і суверенітету України, тоді ми будемо, я буду особисто ініціювати позачергову сесію обласної ради із зверненням до президента України, Міністерства закордонних справ і Міністерства оборони. Заступник голови Закарпатської обласної організації політичної партії «Свобода» Томаш Лелекач розповідає, чому він проти надання особливого статусу на постійній основі районам ОРДЛО за формулою Штайнмаєра. Всі адекватні українці не хочуть капітуляції, тому що ці 5 років, направду, ми протистояли, загинула купа більше 13 тисяч українців, і капітуляція спричинить те, що ці смерті були марними. А в тому документі ми бачимо фінансування всіх забаганок терористів, легалізація цих терористів, народній міліції і тому подібне. За словами Івана Дурана, позицію облдержадміністрації оприлюднять на офіційному сайті протягом доби. Андрій Андрусяк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному. Нагадаю, вчора представник України в тристоронній контактній групі Леонід Кучма підписав у Мінську формулу Штайнмаєра. Згодом про те, що Україна погодила цей текст, повідомив президент Володимир Зеленський. Пояснити свої дії щодо ухвалення формули закликали президента представники кількох фракцій Верховної Ради. Водночас «Європейська солідарність» виступила проти підписання документа, а «Батьківщина» запропонувала допомогти Володимиру Зеленському. Більше розповість кореспондентка Суспільного Олена Близнякова. На годиннику близько 11:00 засідання Верховної Ради з майже годинною затримкою відкриває спікер Дмитро Разумков. Почали пізніше, бо зі своєю фракцією «Слуга народу» зустрічався президент. Говорили про формулу Штайнмаєра. Щоправда, пояснити, що вона означає, голова фракції Давида Рахамія каже, не зможе. Що це за лист? Що він каже? Ви чекали? Я не знаю. Я не знаю, я ж вам кажу, спитайте Богдана Яременко, тому що я зараз там щось скажу. Ви зустрічалися що взагалі... з президентом? Я зустрічався з президентом почути, чи є та зрада, яку зараз розповсюджують в ЗМІ, в Фейсбуці і таке інше. І я вам кажу, немає. Із трибуни нардеп Богдан Яременко озвучує позицію усієї фракції «Слуга народу». Каже, представник ОБСЄ у тристоронній контактній групі Мартін Сайдік звернувся до України та запитав, чи та готова погодити російські пропозиції. Кучма, мовляв, відповів ствердно і все. Чому це потрібно було зробити? Тому що це передумова, вимога Росії для проведення саміту в нормандському форматі. Це їхня передумова для діалогу президентів. Діалогу, який повинен принести мир. Мир є метою президента Зеленського, є метою нашої партії. І відповідно, для того, щоб почати цей процес, нам потрібно було виконати цю передумову. Водночас Петро Порошенко від «Європейської солідарності» за часів президентства, якого були підписані мінські домовленості, а так звана формула Штайнмаєра – це один із розширених пунктів, каже, за увесь час на посаді голови держави не погоджувався на жодні російські вимоги. Тому їхня фракція виступає проти підписання документа. Формула Штайнмаєра придумана в Кремлі. Формула Штайнмаєра захищає російські інтереси. Зустрічі в нормандському форматі на найвищому рівні мають бути точно, без будь-яких попередніх умов.
Формула Штайнмайера передбачає надання тимчасово окупованим частинам Донецької та Луганської областей особливого статусу на час проведення позачергових місцевих виборів. За ходом голосування у ОРДЛО стежитиме ОБСЄ. Саме ця організація згодом має встановити, чи вибори відбулися демократично та в рамках українського законодавства. Якщо так, то закон про особливий статус цих територій набирає чинності. Підписання документа в Мінську поки що не є зрадою, каже нардеп від голосу Сергій Рахманін. Втім, разом з депутатською групою «За майбутнє» їхня фракція хоче почути президента. Фракція «Голос» наполягала вчора, наполягає сьогодні на тому, щоб в цій залі перед депутатами, а відтак і перед суспільством, перед громадянами виступив президент і пояснив логіку своїх дій, логіку того, що відбувається в державі в царині безпеки. Нас хвилює, звичайно, ситуація після вчорашніх подій, коли ми бачимо по ряду областей України через відсутність інформації громадські активісти, громадські організації різного трактування починають піднімати хвилю протестів. А от голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко певна, хоча саме ця формула і не потрібна, нині всі депутати мають допомогти президенту. Нам треба зняти частину дипломатичного тягаря з президента і тут, в парламенті, зробити українську формулу врегулювання війни на Сході, повернення території в Україну і, безумовно, повернення миру. Підтримують рішення опозиційній платформі «За життя». Ось що каже Нестор Шуфрич. Це надія на те, що дорога до миру розблокована і Україна почала рухатись саме в тому напрямку. До сесійної зали президент так і не прийшов. Після виступів парламентарі перейшли до питань, передбачених порядком денним. Олена Близнякова, Ольга Шеремет, Олександр Тимінський. Новини на Суспільному. Штрафувати водіїв авто з іноземної реєстрації не будуть, доки Верховна Рада не ухвалить новий закон про розмитнення таких машин. Про це сказав прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Ми сьогодні прийняли рішення, що до моменту, поки ми не знайдемо адекватне рішення, як вийти з цієї ситуації, надаємо розпорядження органам поліції не застосовувати до них штрафні санкції, для того, щоб не виникати якихось зайвих конфліктів. Нагадаю, сьогодні в урядовому кварталі в Києві мітингували власники автомобілів з єврономерами. Вони з'їхалися з різних міст України, розповів голова громадської організації «Автоєвросила» Олег Ярошевич. Відтермінування штрафів ми добилися всього на 90 днів. Для того, щоб нормальний закон розробити, протягнути його через комітети, занести під купол Верховної Ради, це має зайняти якийсь час. Більшого відтермінування ми чекати не хочемо, ми хочемо просто нормальний закон для того, щоб ми могли розмитнити, стати власниками своїх автомобілів і, в принципі, закінчити еру єврономерів. На подвір'ї 12-ї школи в Ужгороді, де гуляють учні молодших класів, мешканці міста вигулюють своїх собак, розповіла сьогодні директорка школи Ярина Харіна. За її словами, батьки змушені проводити та забирати дітей зі школи. Через собак вони бояться ходити самі. Більше дізнавалася Оксана Ушакова. На шкільному подвір'ї 12-ї школи вранці ужгородці вигулюють собак. Після обіду тут гуляють учні групи продовженого дня, розповідає мама третьокласника Наталія. Тут гуляють дітки перших-четвертих класів на групі. А в цей же час тут гуляють собачники, зранку гуляють, вигулюють собак, ввечері вигулюють собак. І потім діти по цим же продуктам життєдіяльності гуляють, вони тут пригають, кувиркаються, тут собак вичісують. І при мені минулого року в клас забігла собака. Через цих собак, наприклад, чи через собачники, я не можу, ми тут поряд живемо, я не можу пустити сина самого в школу, бо він собак боїться. Мені приходить цього забирати в школу, відводити в школу. П'ятикласниця Вікторія Міськова розповідає, що собака з двору забіг до них у клас. До нас, на наш поверх забігла собака, вона ричала на наших однокласників, гавкала. Хтось встиг втікти і потім її вивели. Директорка школи Ярина Харіна каже, що вигулюють собак на їхньому дворі та безперешкодно забігають безпритульні собаки через відсутність огорожі. Сьогодні, наприклад, вранці, я особисто була свідком, три заступники директора стояли на вхідних дверях, робили зауваження, просили зачинити двері, але ніхто на це не реагував. Зараз всі закони про захист тварин,
йдуть. Але я вважаю, що це проблемою є усіх разом. І не тільки має перетворюватися у проблему школи. Приводять їх вигулювати на територію школи, не задумуючись над тим, що на наступний день дітки вийдуть гуляти на групу продовженого дня і, перепрошую, можуть вступити в будь-які фекалії собачі там. За словами Ярини Харіної, вони звернуться до органів міської влади, управління освіти, аби їм виділили кошти на встановлення огорожі. Оксана Ушакова, Олексій Єгоров. Новини на Суспільному. Такими були головні новини на цей час. На все добре.